всіх чемних і правильних зараз геть від екрану, бо я зараз буду казати не дуже чемні речі. Власники таких коментарів, я впевнена, мають певні вади, які навіть в мікроскоп не роздивишся. І ще вам скажу, в мене такі корнішончики і отакі перчики, скажу правду, мене такі не цікавлять. Ти маєш досвід і можеш відрізнити курагу від справжньої соковитої абрикоски. Якщо ні, то йди в магазин «Полуничка», візьми собі тренажер для язика. Угу. Трошки потренуйся. І в кінці місяці не факт, що ти пройдеш кастинг. Можливо, я тебе пригощу своїм кетчупом. Ага. Не факт. Не факт, що ти його пройдеш, але факт, що ти потім не відірвешся. Але підбери слюнку в чергу, вставай в чергу.